Новий тиждень, нові технології. Як завжди, з вами на телеканалі «Новий Чернігів» програма «Техно-Ньюз». Що ще ви знайшли за цей тиждень, ви дізнаєтесь зовсім скоро. І у сьогоднішньому випуску дивіться. Новий смарт-годинник від Sony. Реакція сучасних підлітків на стару операційну систему Windows. Музичні технології у світі. У Чернігові втілюють проект Technology Nation від фундації Brain Basket – курси програмування для всіх бажаючих. Це перші такого роду курси програмування у місті. Вже в середу до навчання приступила перша група студентів. До цього вони пройшли відбір, в якому оцінили їх знання та вміння орієнтуватися у програмах. Після перших двох перших занять студентам ставили задачу написати маленьку програму. Там был маленький редактор, в котором нужно было создать программу, и уже по логическим всем операциям, которые использовал студент, происходил отбор. По окончанию первых занятий им надо сделать тестовое задание, которое оценит мотивацию студента, их желание учиться. І покажете їх знання, якби хто як усваює інформацію. Курси організували на базі бібліотеки імені Коцюбинського. Сюди закупили новісінькі комп'ютери, аж 16 машин і ще 5 ноутбуків. Викладачі запевняють, курси стануть у нагоді кожному, навіть якщо ви не маєте базових знань роботи з програмами. Сам курс викладається англійською мовою. Протягом 12 тижнів найкращі чернігівські ментори вчитимуть вас працювати у різного роду програмах. На цьому курсі я не будуть изучать язык C, JavaScript, PHP, немного Linux. Сейчас для них есть доступ, открыт доступ для курсов CS50 от Гарварда. Мы более как менторы, то есть они сами обучаются, а мы им помогаем. Если у них возникают вопросы, мы помогаем им. Кто не пробует, того точно не получится, поэтому надо пробовать хотя бы. Это пилотный проект. Понятно, что не все получится сразу. Там, я думаю, может, хотя бы если на 50% у нас получится, это будет победа. Огромный плюс – это к знакомству. Никогда не знаешь, что тебе поможет или ты кому поможешь. Для студентів цих курсів це гарний шанс отримати більше знання з програмування і потім, можливо, пов'язати з цим свою кар'єру. Нещодавно знав, що в Чернігові відкриваються курси, безкоштовні по програмуванню. Подав заявку і якби пройшов по цій заявці, тому прийшов за додатковими знаннями. Я закінчив Чернігівський технологічний університет за напрямком промислова електроніка. І тому це якби, дуже програмування зв'язано з моєю спеціальністю. І, може, в подальшому мені це знадобиться. Студенти закріпляють отримані знання під час курсу на практиці. Для цього їм навіть готують домашні завдання, які ті потім здають на наступних заняттях. Загалом навчання проходить у формі самостійної роботи. Вступити на курси зможуть всі бажаючі безкоштовно. Лише кілька умов – знання комп'ютера на достатньому рівні, аби бути в змозі самостійно працювати, та володіння англійською вище середнього рівня. Sony створила достойну конкуренцію виробникам інших смарт-годинників. Sony Smartwatch відрізняється від них формою та, так би мовити, начинкою. І в Україні вже ціна такого годинника складає 7 тисяч гривень. Маленька перемога Sony – годинник заряджається через мікро-USB. Не потрібні ніякі док-станції. Начебто дрібничка, але відчуваєш себе так, ніби знімаєш черевики, які були малі і в яких довелося довго ходити. У порівнянні з іншими смарт-годинниками Sony тільки в тому, що вони на Android Wear. Екран чутливий, підтримує традиційні жести управління свайпом і помахами руки. Крім того, екран годинника Sony Smartwatch можна блокувати, просто накривши його долонею. Тобто необхідність лише в одній клавіші збоку залишається тільки в ті моменти, коли годинник треба увімкнути. Компанія SteelSeries постійно співпрацює з кіберспортивними командами та творцями комп'ютерних ігор, в результаті чого з'являються нові тематичні ігрові периферійні пристрої. Приємною новинкою стала їхня нещодавня розробка – мишка спеціальна для гри Counter-Strike.
Мишка має у собі дуже популярний оптичний сенсор PixArt 3310 з максимальною роздільною здатністю 6500 DPI. Вона дуже яскраво розфарбована в градієнт від жовтого до бузкового кольору. Верхня частина зроблена з легкого пластику. Одне тільки але, якщо ви лівша, така мишка вам не підійде, адже форма у неї зроблена спеціально під праву руку. Ну і звичайно ж, ціна не кожному сподобається, адже така геймерська мрія коштує більше 2000 гривень. Відеоролик про реакцію сучасних підлітків на стару операційну систему Windows 95, який опублікували 6 березня, вже набрав 5 мільйонів переглядів. Сучасні підлітки навряд чи колись користувалися Windows 95 і практично не знають, що це таке. У США провели цікавий експеримент, посадивши молодих людей за старі комп'ютери з дуже старою операційною системою. Реакція підлітків була незрівнянною. Спочатку вони не могли ввімкнути комп'ютер, а потім дивувалися відсутності Wi-Fi. Шведський музикант Мартін Молі створив незвичайну музичну машину. На це йому знадобилося 2 роки, 2000 різних деталей та 3000 металевих кульок. Прилад побудований в основному з дерева і управляється за допомогою важелів із зубчастих коліс. Винахідник також використовував деталі конструктора Lego Technic. Один винахід для музикантів розробили в США. Роботизована третя рука для барабанщиків здатна розпізнавати рухи та ритм. Зараз розробники намагаються навчити роботизовану руку реагувати на імпульси людського мозку і рухатися відповідно до них. Як кажуть винахідники, в майбутньому така рука, керована думкою, стане в нагоді не тільки музикантам, але й хірургам або технікам. З вами була програма «Техноньюз». Побачимося з вами за тиждень. Бувайте!